Федянка отдыхала до полуночи, а потом пошла на работу. Даже не накрасилась. Я, наоборот, витаюсь с подписчиками. Пришел, боже, пусть. Лена, спасибо большое. Все капец. Нема у нас кавы. На другом магазине вообще беру. Блин, мне не одобрили стикер. Знаешь, там... Горло чесь дере, потому що мене тошнило всю ночь. І я питаюсь, типа, щось себе засунуть. Пойду поїм, правильно? Питаю щось себе засунуть. Привіт. Прикиньте, карту мою не одобрили. Почему? Це завтра. Спасибо. Після завтра записалась на татуїровку. Да. Здрасте. О, здрасте. Ты что, посменный работник? Угу. Без выходных. Дай мне две, ты по 142. Сколько? Колбасы две. Ничего. Угу. Восемьдесят три. Должны лучше сдавать. Даже вообще ничего не сдавать. Спасибо, приходите. Да. Какую? А, буду тут набивать вот так полностью, буду молнию себе работать. Типа молния, ну я бы не сказала, на варикоз похоже. Короче, решила. Записалася коли? Два дні назад. Просто отак. Да? Пожалуйста, у нас дівчинка одна вивчилась на тату. Вона хороша татуїровка так робить. Я така хотіла спочатку в Запорожжі, типу, їхати бути. Потім думаю, мать його так, кажу, наб'ємо. Вона каже, ой, класно, да, давай зробимо. Тоненьку таку, типу, молнію. На, сраки. Це буде вже п'ята татуїровка. Йопсель-мопсель. Угу. Да. І брат, і сестра. Спасибо. Просто, боже, какие очи опухшие. Я сейчас поем, накрашусь и эфир залатить. Ну, пленку. Мне нравится пленка. Привет. Спасибо, Лера. Спасибо. Боже, скільки людей мені желають приємного апетиту. Це капець. Ой. А я ще взяла ось яку штуку. Я буду як свиня її їсти. Ну нічого. Спасибо большое. Хорошо, куда было? Ты, конечно, печальная ситуация.
Я даже расчесаться, блядь, не могу. Більше прийти? Ні. Ну, не до такої ж степені. Я не їм вагон їди. Ну, знову, то зло. Це я в сусідні ходила. Ну, я в сусідні. Ну, типа, рядышком. Кстати, очі даже нічого. Ну, типа, вони не сухі. Погано, капець. За ними не будем. Раскатав губу, закатай обратно. Ты прикольный, ты гарный. Нет, спасибо большое. Фу, у меня аж плохо. Я, наверное, переела уже. Фу, не хочу. Бобра, ой. Это мило. Я еще взяла вот такую мивину, потому что когда я скуплялась, я была дуже голодная и гребла типа все. Ну понятно, что я не буду делать. Нахер я ее брала. Доброе утро. Катер же. Спасибо. Моя бабушка корову так звала, красуня, кстати. Я хочу пиццу. Я хочу роллы. Неплохо. Спасибо большое. А, не мне. Спасибо. Фух, це капець. Так мали кулаком. Язик даже. Здрасте. А нема м'ясного тубука в чинному, такого сочного, доброго? Есть. Скільки вам? А ти по чому було? 240. А? Ну, не сало, а іменно то м'ясо. Я... А, і саме м'ясо? Ну, я не знаю, колись брала таке добре, що воно і так. Ну, все таке? Та ні, це сало, а то було от м'ясо. А. У мене мілочка. 30 гривень. Десь так, куди не сухо. Угу. Або вже дуже... Ого! А скільки їх тут? Воно під заказ получається, да? М'ясо? Так. Да. Ні, ну просто, ну, зараз немає його просто. Є за те, що коли може бути, ну, от навідатися, коли можна. Вівторок і п'ятниця на завод копчений. Буде навідатися вже. Да, тобто заходьте вівторок і п'ятниця, тільки після обіду. Добре.